Жителі Луцької громади 12 травня попрощалися із військовослужбовцями Олександром Бебком та Анатолієм Харитоновим, які боронили Україну від російських окупантів і віддали свої життя у боротьбі. Відспівали захисників у Свято Троїцькому соборі у Луцьку. Фото опублікували на сайті міськради. Обидва герої загинули 8 травня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Богданівка Донецької області. Після завершення панахиди домовини прощальною ходою пронесли театральним майданом. Олександра Бебка та Анатолія Харитонова поховали на міському кладовищі у селі Гаражда. Редакція телеканалу Конкурент ТВІ висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям.